Кожного року День матері відзначають у другу неділю травня. У 2020 році свято припадає на 10 травня. День матері почали святкувати у США. З ініціативою щодо вшанування матерів у 1908 році виступила американка Анна Джервіс. Дівчина, у якої померла матір, писала листи до державних установ із пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. Перше святкування офіційно було встановлено Конгресом США 8 травня 1914 року. Після завершення Першої світової війни День матері почали відзначати і у Європі. День матері серед української громади вперше влаштував Союз Українок Канади у 1928 році. Наступного року свято відзначили у Львові. Ініціаторкою стала редакторка тижневика «Жіноча доля» Олена Кисілевська. Того ж року спілка українок зініціювала впровадження свята День матері на Тернопільщині, але через 10 років радянська влада заборонила це свято. 10 травня 1999 року указом президента України було встановлено, що День матері щорічно відзначатимуть у другу неділю травня. В першу чергу здоров'я. Здоров'я, щастя, всього-всього самого найкращого. Я вітаю всіх мам, тому що це дуже важливе свято. Кожна мама старається, кожна мама ростить свою дитину. Кожна мама вкладує все своє серце для того, щоб вона стала, не знаю, дуже розумна, на щастя всім. Так що я вас всіх вітаю. Щоб вони було з ними все добре, щоб всі мрії збувалися, все найкраще. Дякувати мамі за турботу і любов необхідно кожен день. Це знає будь-яка дитина. А в День матері особливо важливо вручити мамі приємний сюрприз. Не обмежуйтеся квітами і привітайте маму, обравши їй особливий і пам'ятний подарунок. Здоров'я, понімання, щоб діти сюди слухались і в сім'ї був порядок. Я ходжу на фортепіано, на додаткові гуртки. Думаю, я заграю для неї красиву якусь пісню. Але найважливіше цього дня – увага та щира вдячність мамі за життя.